Спінінгові повідці бувають металеві та флюрокарбонові. Вони мають різні властивості та годяться для ловлі певної риби. Костянтин Самойленко, 35 років. З них 24 займається риболовлею. Крок перший. Типи металевих повідців. Металеві повідки використовуються для риболовлі на таку рибу, як щука, тому що вона має дуже багато гострих зубів, якими шнур або волосінь просто перетирається. Поводок стальний використовується при риболовлі або на м'які силіконові приманки, або на блешні. Поводок струна та поводок із титану використовується більш універсально. Це можна використовувати як при риболовлі на силіконові приманки, блешні, так і при риболовлі на воблери. Дуже важливо, щоб поводок був жорсткий. Крок другий. Флюрокарбоновий повідець. Даний повідок буде невидимий для риби у воді. Він менше підвержений стиранню о всілякі підводні перешкоди. Дані повідки з флюрокарбону більш підходять для риболовлі на таку рибу, як окунь або судак, але є можливість ловити такими поводками також і щуку. Лише треба взяти більшого діаметру флюрокарбон, тобто від 0,5 мм і вище. З одної сторони такого поводка встановлений вертлюг, з іншої встановлена застібка для того, щоб швидко можна було змінити приманку. Деякі риболови виготовляють ці поводки самі, але вони мають не таку велику вартість, тому, наприклад, я купляю ці повідки в магазинах. Знаючи, на яку водойму ви збираєтеся, кожен може завчасно підібрати потрібні йому повідки для риболовлі на ту чи іншу рибу.